прем'єра. На зміну осінній молодості приходить літня зрілість. В Києві стартує перший київський міжнародний кінофестиваль. Організатори, попри кризу, повні планів і впевнені, що захід стане щорічним. На відміну від молодості, на фестивалі свої роботи представлятимуть зрілі, відомі митці. Один із них – британський кінорежисер Пітер Грінвей. На відкритті має особисто представити свою нову картину «Рембрандт. Я звинувачую». Кого ще з зіркового десанту чекають, ми запитаємо в Соломії Вітвицької. Соломія, вітаю. Кого привезли? Чим здивуєте? Україна продукує не так багато фільмів, втім обіцяє стати, мабуть, країною фестивалів. Зокрема, Богдан Ступка ризикнув створити фестиваль для вже зрілих, успішних митців. Зокрема, на Київському міжнародному обіцяють відбирати картини, котрі є естетично якісними. Це не артхаузне кіно і не голівудські блокбастери. Часто публіка може насолоджуватися справжніми шедеврами лише на фестивалях, тому їх і більше. Пояснюють це і президент фестивалю, а також і журі. Чим концептуально буде відрізнятися Київський міжнародний фестиваль від подібних, що є вже в Європі? Насиченість гарних фільмів. Вони теж іштуть зрителя у більш образованих, зрителів більш образованих, більш воспитаних, більш требуючих. І для них фестиваль – це часто єдина можливість, і для картини єдина можливість зустрітися свого зрителя. Состав журі дуже хороший, і я думаю, що господин Занусі нам не дасть, як сказати, як-то несерйозно к этому относиться, і ми постараємося вибрати лучшого із лучших. Червоною доріжкою нині дефілювали виключно і переважно зірки російського кінематографу. Втім, потішив своїм візитом голівудський красень Арман Тасанте. Він очолював журі минулорічної молодості, яка теж відбувалася у Києві. Нині просто гість. Як вправлявся українською мовою? Далі. Кучаю за Києвом. Кучаю за Києвом. Дякую. З 14 картин, які представлені на цьогорічному фестивалі, 3 є також українські. Богдан Ступка впевнений, що це є пробний фестиваль, втім сподівається, що це буде щорічним. Дякую, Соломія. Спасибі. Соломія Вітвицька із кінофесту сама дивиться і вас запрошує.